2020 року. Значить, село Верхнячка, 43-й квартал, Безкирське лісництво, Славський Галсільліс. В січні місяці ми подзвонили на 102, виявили незаконну вирубку лісу. Воює пень один, другий. Тут є багато пнів. Зараз я покажу, маєте. От тут все нарізано. Виїхали сьогодні на перевірку, тому що поліція нам відповідь не дала, лісгоспи відповідь не дали. Зараз, секундочку, во, пеньок. Во. Багато неліквіду за собою полишали. Багато полишали неліквіду. 43-й квартал. Так, во, неліквіду. Дивіться, скільки полишали. Тому що це незаконна вирубка. Було б законно, вони б за той час вже... От дивіться, яке дерево, якого діаметру. От дивіться. Зараз, секундочку. О, діаметром пів метра. Так, зараз. Так, неліквіду полишали. От дивіться, кипіньки. Так, тут воно вже хворе дерево було. Так. А тут хороше здорове дерево. Є. Так, отут. Дивіться, який пеньок. Дивіться, який пеньок. Пеньок. Є. Славський Галсільліс, Берцьке лісництво, 43-й квартал. В січні місяці ми зверталися на 102, виявили тут незаконну вирубку. Тут лісгосп не різав.